Танцями і музикою відкрили пляжний сезон сьогодні у Чернігові. На Золотому березі змагались між собою регбійні команди – вуличні баскетболісти, пляжні футболісти і волейболісти. Для дітей провели майстер-класи з малювання. Як це було – далі у сюжеті. Так, на Золотому березі відкрили пляжний сезон. Міський голова Владислава Трошенко каже, у порівнянні з минулим роком на пляжі укріпили берег камінням. На ці роботи, як ми раніше розповідали, витратили майже 5 мільйонів гривень. Будемо дивитися за поведінкою води і будемо дивитися, як рухається берег. Можливо, ми додаємо, якщо буде нормально себе вести берег, ми додаємо зонтиків ще. В цьому сезоні кошти витрачалися тільки на намивку берега в основному, а решта у нас невеличкі кошти, можливо, це вимірюється декількими десятками тисяч гривень, це закупівля обладнання. Якихось ремонтних серйозних робіт ми не проводили. Стосовно організації концерту, мінімалізм, лаконічно, гарно. Мені дуже приємно, що в нашому рідному місці є такі гарні облаштовані місця, де можна не тільки відпочити душею, але і позайматися спортом. О 10:30 розпочалися змагання між командами регбістів, баскетболістів, турніри з пляжного футболу і волейболу. За спортивними іграми спостерігає чернігівець Олександр Чернявський. Відкриття пляжного сезону оцінює так. По порівнянню з тим роком багато чого змінилося. Красивіше стало і пляж преобразився повністю. Відпочиваю кожен день. Кожен день відпочиваю. Загораю, купаюсь. Неподалік спортивного майданчика розташований дитячий. Там чернігівка Дар'я Коломієць гойдає свого півторарічного сина Давида. Для діток дуже подобається, що зони розділені для більш дорослих діток, для більш меншечких, що я не боюся дитину відпускати від себе хоч на пару метрів. На пляжі для дітлахів облаштували спеціальну зону для купання. Біля концертного майданчику для них провели безкоштовні майстер-класи з малювання. Сьогодні день захисту діточок, і мої двоє діточок сьогодні в перший раз прийшли на цю виставу подію. Програма. Я танцювала, малювали, розмальовки робили. Вони вже вміють багато чого. Їм дуже сподобалось. Валентина Мелько, Дмитро Фальчевський. Новини на ЮА Чернігів.